добрий вечір. На Суспільному програма «Під абажуром» і я, автор і ведуча Наталя Поляниця, вітаю наших телеглядачів і радіослухачів. Скажіть, будь ласка, чи замислювались ви коли-небудь над тим, якою буде наша Земля, скажімо, років за 100, коли її раптом захоплять гуманоїди, коли вулицями будуть ходити інопланетяни? Ні? А можливо, ви спробували розшифрувати власні сни з такою проєкцією на майбутнє? Що вони передбачають у майбутньому? Розвиток яких подій? Також ні. Можливо, ви з чугайстрами знайомі? Передбачаю, також відповідь ні. Справа в тому, що ми сьогодні будемо говорити про ці речі, тому що сьогодні у мене в гостях метр сучасної української фотографії, людина, до якої на майстер-класи з'їжджаються фотографи, і початківці, і вже майстри з різних країн. А сьогодні у мене в гостях під абажуром Олександр Ляпін, фотограф, і я дуже рада його бачити. Добрий вечір. Добрий вечір. Олександре, перш ніж ми будемо говорити про ту виставку, яку ви привезли до Хмельницького, Київ 3018 та 3018, я би спочатку хотіла все ж таки з вами поговорити про те, про вашу методику викладання фотографії. Я спілкувалася з людьми, які їздили до вас на майстер-класи, і всі вони в один голос говорили про те, що це та людина, яка допомагає сформувати особистість художника. Це та людина, яка намагається дати нам отой шлях, коли ти можеш позбавитися якихось стереотипів і, власне, зазирнути в себе. От чому важливо для фотографа бачити не тільки той об'єкт зовні, та, а саме зазирнути в себе? Ну, це важливо не тільки для фотографа. Це важливо для любого творчого чоловіка. Погоджуюсь, да. Займається ли він фотографією, живописью, пише стихи або зберігає какие-то космические аппараты, не имеет значения. Но я исхожу из того, чтобы в первую очередь, чтобы как-то открыть или познать мир, нужно познать себя, открыть себя. Потому что большинство людей, ну, которые ко мне, по крайней мере, приходят на занятия, они зажаты, они боятся себя. Тут можете себе представить, что самое сложное занятие для них – это автопортрет. Они с ним не справляются. Они не могут смотреть себе в глаза. А каким чином відбувається оце пізнання через автопортрет себе особисто? Нет, это одно из упражнений. Угу. В основном это практические занятия. Я много рассказываю, ну, о них же. И они работают, пытаются преодолеть какие-то свои комплексы. И ну, тут в какой-то степени это плавание, ну, по типу Колумба, что ли, они в себе, или каких-то космических путешествий фантастических, они в себя начинают вот это вот заходить на кораблях, пешком, ползком, и открывать в себе такие неожиданные миры, переставать бояться своих ощущений, своего восприятия мира, перестают бояться высказываться. Или многие не боятся, но не решаются, или просто думают, что это вот никому не надо, и отсутствует уверенность в себе. Ну, художник обязан быть уверенным. Ви працюєте як режисер з актором? От, власне, десь по такому шляху йдете? Нет, я преподаватель. У меня педагогическое образование. Хороший. Вы историк, да? Да. Угу. И там очень серьезный был такой у нас в институте психологический курс, курс психологии и детской психологии, развития творческих способностей. Я ходил на факультативы, вот, и занимался много практикой. Но так как я занимаюсь искусством, то все эти свои умения я направляю сюда. Потому что фотографировать сейчас... Я начинаю свои лекции с того, что вы знаете, вот сколько фотографов сейчас на земном шаре. Ну, они, ну, там... Ну, по сути, зараз будь-хто може бути тим фотожурналістом, да? От ти в якійсь... Так, так і є. Та, ти, і не дивлячись на те, з яким ти знімальним пристроєм прийшов, да? Чи це мобілка, чи це дійсно, ну, крутий, да, якийсь фотоапарат. Ну, я їм цифру називаю 20 мільярдів фотографів на земном шарі. То, що у кожного... Кто снимает, есть фотоаппарат,
разные фотоаппараты, есть несколько телефонов. И когда он берет тот или иной пристрой, то он подстраивается под него. И это получается как бы каждый раз другой человек. Давайте ми поговоримо зараз про виставку «Київ-3018». Да? Ви зараз її привезли до Хмельницького, вже відкрилася ваша авторська виставка. Вона триватиме до 4 травня, тобто всі бажаючі, хто захоче, дійсно зможуть туди прийти і подивитися. Але дійсно там достатньо така цікава ідея, точніше я би назвала це тема, яку ви обрали для фотографії. І без вас ми тут не розберемося. І якщо можна, ну, спочатку, дійсно, чому ви вирішили саме йти таким шляхом? Чому ви вирішили показати? Чи це живе поруч із вами? Це живе всередині вас? От саме оці гуманоїди, да? Інопланетяни, чугайстри. Щоб їх зобразити, їх треба побачити. А ви їх тут не бачите? Я... Студія наповнена цими гуманоїдами. Тільки бачу Вову, який стоїть за камерою. Три гуманоїда. І рядом з ним рюкзаком там на стулі сидять штук 6. Ви серйозно про це говорите? Чи це у вас такий йде піар-хід? Чи це ви хочете себе презентувати як фотографа, не схожого на інших? Ну, я, мабуть, не схожий на інших. Кожен фотограф настоящий, він не схожий на інших. Вот. І це обов'язково. Вот. А... Мне всегда было мало чистой фотографии, прямой, документальной, этого не хватало. Я открыл, что есть еще, кроме механических фотоаппаратов, есть биологические фотоаппараты, это люди. Людина, так. Да, человек. Вот я, например, это фотоаппарат. Меня ну, по сути, есть... это же те самые процессы, да? То есть людина бачит, да? Вона проявляє і далі фіксує, зображення. А чоловік відрізняється від фотоапарата тим, що він може там предвидеть будущее или сделать снимок будущего. Вот как я. Угу. Или прошлое. Я вже це зрозуміла. Вот. Я взял и сделал вот такую серию большущую. Ну, я ставлю здесь для музея несколько фотографий. Вот. И там ведь, собственно говоря, многие ученые, которые заглядывают в будущее, физики, они не очень видят как бы хорошо наше будущее. Кто-то говорит 100 лет и все. Кто-то говорит через 600 лет и все. И человечество исчезнет. И кто-то говорит о революции роботов, как эти роботы будут выглядеть. А у роботов тоже проблемы, там вирусы всякие, с которыми не всякие роботы справятся, потому что это компьютерная технология. То есть, а еще энергоресурсы. И все это будет как-то диффузировать, соединяться, синтезироваться. Сюда будут прилетать гуманоиды, которые тоже будут становиться роботами, роботы будут их захватывать, они будут захватывать. Ну, я это все как бы видел и сфотографировал. Тобто ви берете на себе таку місію передбачення того, що може статися з нашою землею, якщо сюди потраплять інопланетяни. Ну, в какой-то степени, да. Так? Я это немножко гротескно, конечно, изображаю, но... Ну, щоб уж зовсім не пугати. Угу. Давайте ми трошки прокоментуємо, бо без вас ми дійсно тут не розберемося. От, скажімо, ми зараз бачимо фотографію. А що тут зображено? Ну, те, що тут реально, я бачу які речі, та? І те, що такі, як би мовити, дивні створіння. Ну, здесь какие-то мутанты, от, конкретно на этой фотографии. Но эти мутанты, там внутри, наверняка, у них есть какие-то механизмы электронные, и... Еще какие-то до сих пор науки неизвестны. Тобто вони за 100 років оселилися на нашій землі і тут, як то кажуть, створюють своє життя. За тисячу. Да? Ну да, і вони, собственно говоря, здесь живут. І... За тисячу, перепрошую. Да, да. Угу. І я спеціально беру фотографії свої старі. Це старі фотографії, які я робив дуже давно. Я бачу, чорно-біла фотографія, вон будинки якісь. Ні, вона не чорно-біла, це так воно десь видно. Це один із районів міста Києва. І от на фоні цього района питается мухой, другая муха. Вот. И, скорее всего, этого района уже и не будет к тому времени, он там как тень. Вот. И на этой фотографии тоже это самое. Это две реальные девчонки. Да, это две реальные девочки из Киева.
Вот они где-то, парка этого уже не существует. Ну, дети, бренность всего, что только не существует сейчас. И що це створіння? Воно їсть її руки? Що взагалі відбувається? Саша? Он цілує її руки. Цілує її руки. Він висказує їй, тому що вона робот. І вона може його спіперити взглядом. Вона не настояща, вона не чоловік. Вона вже... Тобто це робот? Так, да, це робот і такий дуже мощний, з якими-то страшними імпульсами з глаз, які спіпеляють все вокруг. Це навіть не лазер, це щось всім неізвісне. А що тут реально? От реально, що тут основа фотографії яка була? Це церква. Католицька церква. Вот. Погляд знизу такий взяти, да, так? Погляд знизу, вона дуже цікава по архітектурі, така странна. Ну, над нею там непонятно, хто літає. Ну, на драконів похоже. Це свадебний танець драконів. Ну, они, я вот, честно говоря, уже с вами цікаво, честное слово. Не разглядел, они настоящие или тоже какие-то из прошлого, может быть, выжили там где-то, из яйца вылупились. Но это брачный танец над церковью. Mm-hmm. То есть ничто не спасет, ни молитвы Богу, ничего, потому что человек, как бы, он, ну, не совсем искренне это делает, наверное. Знаете, я подумала про те, що... Чи не страшно вам особисто, якщо от ви це все передбачаєте, ви це знаєте, ви думаєте про те, бо не так багато людей насправді, які заглядають так багато наперед. Та? От живуть сьогоднішнім, та, можливо, дещо там на майбутнє. А ви бачите те, що можливо в майбутньому. І чи не лякає це вас взагалі, чи не хочеться вам якимось чином захистити людство? Не знаю як. Ну я-то не можу його захистити. Ну як я його захищу? Я просто делаю то, что я делаю, и ну, как-то оно вызывает, с одной стороны, вот такое недоумение у людей, а с другой, ну, это же фотография, ну, кто ее может увидеть? Вот благодаря тут вашей передаче кто-то увидит, там на выставку придет, 100 человек увидят, а в интернете где-то там еще 200 увидят, ну, 300, ну, может, 1000. Это не то количество, я просто показываю, что вот будет. Там нет людей, на самом деле, на этих фотографиях. И я пишу роботы 2018, уже человечество не существует. И да, оно пугает, конечно, но а что мы можем сделать? Mm-hmm. Мы видим все вокруг, что вот я хожу по Киеву, это, мне такое ощущение, что это самый грязный город на Земле. Самый неухоженный. Грязь на улицах. В душах тоже, так, коррупция везде. На інших все містах, хіба ну, не так? Это самоубийство человечества, оно идет. Ну, ваш чистящий город, да. Я просто йду по вулицам. Я зараз хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що ви дивитесь програми «Під абажуром» і радіослухачів. І сьогодні у мене в гостях Олександр Ляпін, він фотограф. У нашому музеї фотомистецтва у Хмельницькому відкрилась його виставка «Київ-2018». Приходьте, побачите багато чого дивного і цікавого насправді. А ми продовжуємо розмову. Ви говорили про те, що у вас є інопланетяни, гуманоїди і чугайстри. Ще така цікава істота, яка також присутня на ваших фотографіях. Та? Коли, на якому етапі ви потоваришували з чугайстрами? І хто це такі? Це такі существа. Вот, это защитники людей на самом деле, охотников, рыболовов, там, грибников, людей, которые собирают ягоды. Ну, мы можем сказать про то, что это такая фантастичная истота, да, с украинской мифологией. Мифологично, да. Такая истота. Преважно, вот, Карпаты, Гуцулы. Ну, лесные такие. Территории, да, где как раз все это. Они вот, питаются русалками, мавками. Мавками. Мавками, да, они разрывают их, едят. А мавки ж питаются людьми. Вот, тобто він такий, власне, захисник. Захисник, это реально, это хорошее такое существо. Внешне оно похоже на снежного человека. Но... А скажіть, вот зараз от ми бачимо фотографію, це не воно? Воно. Воно? Но тут же проблема. Вот, например, леса, да, вот вы в Карпатах же были, уже лысые горы. А вокруг Киева там есть ну, считающиеся какими-то заповедными зонами. Ну, я не знаю, там санатории находятся, так, вот и все, эти леса уже вырублены, их нету. Ну и где жить чугайстрам? Они перебираются в город. А город это ядовитый воздух, это ядовитая вода,
І що, і вони перетворюються на якісь страшні такі? Вони мутують, вони ж звикли жити в чистих, нормальних условиях, і все. А тут ще ядовиті ці мавки, які теж перебрали з міст, і все. Оце також Чугайстра чи ні, от зараз ми бачимо? Ну, так. Да. Так? Угу. А це мавки. Це Майдан якийсь, так? Ні? Це 2004 рік. Це сама фотографія була зроблена на Майдані, а потім вже перетворили. Але цікава мені, от, власне, оця технологія. Коли, на якому етапі ви почали розфарбовувати взагалі фотографію? Бо до чого це призвало, ми вже зараз бачимо. Та? От, а оцей перший етап, коли ви дійсно маркер взяли, фотографія, ну, справжня, скажімо так. Да. 1977 рік. Вперше ви розфарбували фотографію. І що це було? Український лікувальник. Це у вас була ціла така серія? Серія, так. Ну, если вы заходили ко мне на Facebook, там есть пять. Это были книжки такие из двух страничек, картонная такая штучка. Очень они хорошо сделаны, так открывается. И там маленькие фотографии, раскрашенные и с текстами. Я же историк. Работал в архиве, находил там стародруки, ну, 16 века, 17-го. Или рукописные какие-то книги более ранних времен с рецептами от всяких болезней, от нищеты, от то жадности. Историк, историк, лекарь, философ. Ну, не знаю. Ну, я находил такие штуки, и они на староукраинском языке были написаны, очень интересно. Я немножко адаптировал, ну, немного сам придумал. Вот, и сделал такой вот украинский лекувальник. А так как это было в 77-м году, такой тяжелый застой, КГБ, аресты среди студентов, моих друзей там цепляли. Инакомыслящие там. Да, и как-то мне это все не нравилось, и я взял их, раскрасил в синий цвет. Всех этих. Это уже был протест. Ну да, и потом на меня донесли, как положено, что я плюндрую образ радянской людины. Но повезло мне, не нашли эти книжечки, я их там спрятал. Вот. Ну а потом в 95-м году уже Незалежна Україна, в общем-то, були, виставлялись, їх там приобретали колекціонери. Ну, в общем, там. А за тими рецептами, що ви там розміщали, ви самі лікувалися? Тобто вони, ви їх випробували на собі? Чи це був така, ну, як в якості рекомендація, а далі ви вже? Ну, там, наприклад, от, такий рецепт, як його можна собі спитати? На золотник чортове лайно нюхати. 16 век. Це від чого? Жовтухи. А, жовтухи. Ясно. Добре. Розібралися. Будемо вважати, що розібралися ми з цим. Підемо трохи далі. Хотілося б ще поговорити, тому що у вас дійсно багато різних проєктів. Ви і член журі, багато престижних конкурсів. На сьогодні ви працюєте, ще раз скажіть мені, в Укрінформі. Главним редактором главної редакції фото-відеоінформації. Це є ваша така основна робота. Основна робота, да? Да. Державне агентство. У вас колись також була цікава, цікавий проєкт, бо це ми все з вами зараз говоримо про творчість фотографій і про теми. Та? Цікавий проєкт «Дірки». Да, у вас да. навіть була, був альбом концептуальної фотографії да, ну, «Дірки», да. Дір, російської «Дірки». «Дірки», от, правильно. Бачите вже. От. І цікавий дуже образ, згоровий образ, тому що це дійсно те, що ну, є в нашому житті від самого початку народження, навіть від зачаття, скажімо так, і закінчуючи смертю, і навіть ця дира, яка йде у нас з космосом, там між землею. А знову ж таки, в який етап вашого життя відкрив вам оці дірки? От ми зараз бачимо навіть деякі фотографії по ходу вашої розмови. Це треба бути достатньо вже мудрим для того, щоб це побачити, мені здається. Ну, не знаю. Здесь скорее сыграла первую скрипку техника. Я купил объектив 12 мм для цифрового фотоаппарата с крупной матрицей, то есть с маленькой матрицей. То есть это не малёване? Не-не-не, это вот реальная фотография. Я ж не, рисую я на этих только красавцев. А так и я давно уже думал, что мы смотрим на мир как через амбразуру. Вот у нас кто-то сидит там вот, в голове, и вот эти две амбразуры вот,
ми це сприймаємо. А там тобто ті самі дірки. Да, да. Ці очі, це, вже, ну, по суті, вона так і є. Він прячеться там в черепної коробки, от лічність сама, і вона как бы там прячеться, от, і вроді би як це тіло, це защитна така оболочка від всяких сложностей жизненных. А тут вот этот фотоаппарат, и когда я его вкрутил в механическую камеру пленочную, у меня есть такой Nikon FM3A, вот, получилась вот эта виньетка. Вот эти там губки сверху, это бленда. То есть я зарядил черно-белую пленку и начал снимать. Я снимал довольно долго, там где-то у меня 500 пленок получилось. Проявил я 500. Проявил я где-то 90 из них, отсканировал 30 или 40. Остальные так и лежат непроявленные. Вот. Бог с ними. Вот. А из тех я сделал вот эту книжку, которую издал артбук, издательство «Артбук» Павла Гудинова. Вот. «Ягалерея». «Ягалерея», да. Вот. И, ну, такая штука получилась. И что было интересно, я 12 миллиметров, я подходил, все снимки сделаны с расстояния там 30-40-50 сантиметров. То есть в упор подходил и снимал. Мне это позволяло техника ваша, близко, да, рассматривать. И я в редком случае смотрел видоискатель. Мне хотелось, чтобы фотоаппарат сам. Вот руки там, чтобы они вот чувствовали этот кадр. И она фиксировала именно вот такі речі. Дивіться, от одна тема, да, Київ 3018, дірки. Взагалі, от така тема для будь-якого художника, скажімо, оце передчуття апокаліпсису, та, вона існує. Люди цікавляться цією темою. От ті самі там катаклізми в природі, ті самі паводки, ті самі гуманоїди, ті самі кінець світу. Та? Люди цікавляться цією темою. І дійсно фотографи, скажімо так, з розумом фотографи, з наповненням, вони передбачають деякі речі, і вони, як люди, які живуть в соціумі, та, вони підказують людям те, що може бути. Та. Ви пригадуєте, ви мені зараз допоможете, фотограф, який знімав от голод в Індії. Та. Він, також, Сальгада. Да, він також знімав і потім спромоглися допомогти цій країні, скажімо, якимось чином. От, оце от також вражає. Тобто фотограф – це не тільки той, хто взяв і відзняв, і все. Ну, він займався документальною фотографією, соціальною фотографією. И он ездил специально туда снимать голод для того, чтобы как бы, он занимается экологическими проблемами, чтобы влиять на мир. Фотография документальная, она, да. Я занимаюсь арт-фотографией больше. Это в агентстве я больше руковожу как бы фотографами. Но агентство, это немножко там события, его надо снимать. Это государственное агентство, мы там освещаем деятельность государственных органов управления. Ну, то есть это немножко другая. А художник, у него влияние, особенно сейчас, не очень большое. Скорее на себя влияние, на ближний круг. Вот. И многие отказываются от того, чтобы делать такие вещи. Ну, больше весільна фотография. Ну, не только, а просто красивые такие вещи. Ну, это значит, что в цьому щось погане. Вещи, ні, звичайно, да. Це зрозуміло, абсолютно. Нормально. Комерційна фотографія. Она отвлекает от чего-то. Там, потому что жизнь тяжелая. Тут раз, смотришь, там цветочек. И комусь весело, да? Обнаженная одружується, женщина. И кто-то из детей, там, не дивлячись на різні катаклизмы, собирается народжувати, да? Да, и полно детей. Сейчас и самое интересное, я выхожу на улицу с собакой погулять. Переполненные аллеи, детьми. А який у вас пес? Собака яка у вас? У меня их 9 штук. Це що я таке зізнаюсь зараз цікаво? 10. Та ви що? 10 уже. І ви з ним? Більше жена моя, вона волонтер. Це всі собаки, які були ранені, убиті, заморожені, отравлені. Їх періодично там кому-то пристраюють, але багато залишаються. Вот. Ну, вони такі необычні. Це двойняшки. І ви їх забираєте до себе? Жена, ви ж які жена молодці. Забирає. Ну, я гуляю з ними, зі всіми. Не знаю, чи ми встигнемо. Хотілося б ще буквально декілька слів поговорити про проєкт, так само, який мене також вразив, «С'єдіний город», да? «З'їжджене місто». Тобто, оця ваша випадковість, яку ви побачили в вітрині, оцей скал, який з'їдає місто, оці рекламні щити, які з'їдають місто. Да? От. Знову ж таки, а чому ви
от як художник, вирішили звернути на це увагу? Ну, я живу в этой среде, и с Киевом связана, собственно говоря, вся моя жизнь. Вот. И я вижу, как он становится все хуже и хуже. И вот эта реклама, она практически уничтожила образ города, центр города. Она безобразная, и периодами просто не хочется выходить на улицу. Ну, я как-то раз взял фотоаппарат и сделал этот проект. Это отражение, это лайтбоксы, в которых расположены рекламные плакаты, закрыты стеклом или таким пластиком. Вот, и они вдоль улиц, вдоль тротуара так расположены, закрывают собой дома, улицы, все закрывают. Вот, и что-то в них отражается. Ну и я под таким определенным. Это был, наверное, какой-то такой период странный, когда большинство рекламных щитов были наполнены этими зубастыми существами, которые хотели нас съесть. И я так подумал, ну вот, надо снимать. И за часа три я сделал этот проект. Цікавий, дуже цікавий. І дійсно є над чим подумати, однозначно. Наостанок, у нас вже просто настільки час злетів, страшенно, мені так цікаво з вами. От якщо б я попросила вас визначити, хто такий фотограф, саме за визначенням Олександра Ляпіна? Ну, чоловік, який купив фотоапарат. Я сказав, 20 мільярдів фотографів. Всі фотографи, які мають фотоапарат. А просто есть еще личность с фотоаппаратом. Но он не обязательно фотограф, он может быть художник, он может быть философ, он может быть просто чувствующий человек. Не обязательно фотограф. А фотографы, на свадьбы снимают фотографы, на площадях стоят фотографы. Поэтому я могу назвать себя фотографом. Борис Михайлов все называют фотографом. Ви художник. Олександр, я дякую вам за участь у програмі «Під абажуром». Мені було страшенно цікаво, я сподіваюся, що нашим глядачам також. Ну, не знаю, дивуйте нас, а ми будемо це дивитися і розгадувати, і спілкуватися з вами. Постараюсь. Дякую, успіхів вам. Також дякую нашим глядачам, ви дивились програму «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях був фотограф Олександр Ляпін з Києва. Ми говорили про багато цікавих речей. Запрошуємо вас на виставку «Київ-2018», яка відкрилася у Хмельницькому музеї фотомистецтва. Ну, а на цьому все. Побачимося за тиждень. До побачення.